Хліб усьому голова. Без цього продукту важко уявити собі українську кухню. Та останнім часом спостерігаємо різкий стрибок цін на цю випічку. Чому духмяний здорожчав та чи варто очікувати подальшого зростання вартості? Говоритимемо про це у наступному сюжеті моїх колег. Щодня через руки пані Наталії проходять сотні хлібин. І про процес виготовлення цього духмяного продукту вона може говорити годинами. Жінка стверджує, якщо вам цікаво знати реальну ціну одного буханця, зверніть увагу на вартість головного інгредієнта. Якщо ціна борошна за кілограм 9 кілограм, відповідно, кілограмова буханка хліба більше 20 гривень не має бути. Орієнтується за ціною борошна на даний момент. Логічно, що ціна борошна напряму залежить від вартості пшениці. І саме цього року Львівщина, як і вся Україна, може похвалитися рекордним за останній час врожаєм зернових культур. Валове виробництво ранніх зернових усіх категорій господарств становить 1249 тисяч тонн, що на 43 тисячі тонни більше, ніж у минулому році. По всій країні зібрано 54,3 мільйона тонн зернових. Такий багатий врожай не міг не повпливати і на внутрішні ціни на зернові. Пшениця 2-3 класу на сьогоднішній день коштує від 4,5 тисячі до 4 800 за тонну. Якщо брати динаміку минулих років, то зараз пшениця дешевша. Тоді чому, незважаючи на багатий врожай та на здешевшення вартості пшениці, ми не спостерігаємо падіння цін на хліб? А тому, що саме зниження ціни зерна на внутрішньому ринку зіграло з нами у злий жарт. У зв'язку з дешевизною, пояснюють економісти, виробникам набагато вигідніше продавати своє зерно за кордон, ніж збувати його в Україні. Це й призводить до дефіциту. Та й в умовах ринкової економіки довготермінове зниження цін на товари майже неможливе. Це йде слідування за ринком. Тобто, практично, якщо на ринку всі ціни потрошки підтягуються, і ці продукти теж підтягуються. По причині банальній. Хліб сьогодні – це є чисто комерціалізований продукт споживання. Тобто епоха соціальних низькоякісних сортів хліба вже безповоротно відійшла в минуле. Крім того, поступове підвищення вартості продуктів першої необхідності є нормою для всіх країн. А такі стрибки цін, як у нас, продиктовані суворою дійсністю вітчизняної економіки. Ми на ринках маємо ще монополістів. В кожному місці є хлібокомбінат, який випікає, вибачте, ні в Польщі, ні десь нема таких вже хлібокомбінатів, величезні, розумієте? А вони монополісти є. І за ними грають ті дрібні гравці. Ціни на хліб та на інші продукти харчування зростатимуть і надалі, пророкують спеціалісти. Проте, чи піде цей процес рівномірно чи галопом, залежить від уряду. Якщо ми будемо мати отаку невикористані можливості, і буде наростати невдоволення, і люди знову почнуть зневірюватися і втікати в долар, так? А ще, не дай Бог, за цим підуть якісь політичні катаклізми, тому що ми бачимо, яка ситуація в політичній площині, тоді ми можемо мати і проблемні ситуації в економіці. Та якщо уряд скористається своєю фактично необмеженою владою для проведення реформ, то разом із зростанням цін на продукти збільшуватимуться і доходи громадян, як це відбувається у цивілізованих країнах. Богдана Струк, Василь Сорока, Володимир Студений. Правда тут.